70-х роках з метою стабілізації відносин між країнами з ініціативи Радянського Союзу була створена Організація по безпеці та співробітництву в Європі. На сьогодні це сама велика регіональна організація світу, що займається питаннями безпеки, і об'єднує вона 57 країн, розташованих в Північній Америці, Європі та Центральній Азії. І 15 травня 2014 року представники ОБСЄ відвідали місто Балту. Сергій Сергійович, нам відомо, що 15 травня до вас завітала делегація ОБСЄ. Скажіть, будь ласка, яка мета їхнього візиту, які питання розглядались? 21 березня 2014 року до України прибула місія ОБСЄ із складу 100 добровільних спостерігачів. Суть місії полягала в тому, що згідно запиту уряду України з листопада 2013 року було направлено запит уряду України до місії ОБСЄ для того, аби вона прибула до країни з метою урегулювання конфлікту, пов'язаний в суспільно-політичному житті країни, пов'язаний з мовними питаннями, з релігійними питаннями, з питаннями політичними, з виборчими процесами. Даний запит Кабінету міністрів було підтримано, і одноголосно 57 країн-учасниць ОБСЄ підтримали, і була направлена місія до України. В Одеській області працює одна із таких місій в складі 13 чоловік, і вчора вони завітали на територію нашого міста з метою вивчення і моніторингу ситуації, яка проходить тут. Основні питання, які сьогодні цікавили представників ОБСЄ, пов'язані із суспільно-політичною ситуацією, із питаннями виборчого процесу, з дотриманням прав, свобод громадян, як сьогодні реалізуються на території міста релігійні напрямки, взаємозв'язок між конфесіями, духовність, мовні питання піднімалися. Піднімалися також питання виборчого процесу, наскільки сьогодні створені умови, але сьогодні ми всі тільки працюємо над питанням забезпечення виборчого процесу виборів президента України на 25 травня. І цікавила історія міста, цікавила культура, фінансові питання, пов'язані з розвитком. Тобто, взагалі, поспілкувалися, обмінялися інформацією, яка, я думаю, в першу чергу сприяла тому, аби представники ОБСЄ більше, краще зрозуміли специфіку маленького міста, як це сьогодні реалізується, як сьогодні реалізується і проводиться політика на місцевому рівні, як вона сьогодні взаємопов'язана з загальнодержавною політикою, з регіональною політикою, які сьогодні основні питання піднімають жителі, громади міста перед владою і які механізми їхнього вирішення. Я по результатам даних переговорів, представники були досить зацікавлені, і їм дуже сподобався формат нашого спілкування, пов'язаний з відкритістю, з прозорістю, з тим, як сьогодні це сприймають люди. Окрім, це моє особисте бачення. Окрім того, вони проводили опитування на території міста жителів, і вже після опитування завітали сюди до нас, то ту інформацію, яку вони отримали тут, повністю, скажімо так, зівпадала і була ідентична той інформації, яку вони чули від людей. І на, скажімо так, на завершення розмови представники місії впевнені в тому, що та суспільно-політична ситуація, яка є, і як вона сьогодні розвивається в країні за допомогою Євросоюзу, міжнародної спільноти, я думаю, що найближчим часом питання будуть вирішені. Саме головне, щоб, так як це бачимо сьогодні ми, так як це сьогодні бачать представники Євросоюзу, кожен і на кожній території зберігався спокій, стабільність, і кожен займався тією справою, якою сьогодні він повинен займатися, і нести відповідальність за ту роботу, яку сьогодні кожен повинен проводити. Загалом ось в такому із форматі пройшло наше спілкування. Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, які побажання надали представники ОБСЄ після зустрічі? Підводячи підсумки нашого спілкування, так би мовити, процесу переговорів, основної, скажімо так, проблеми, до якої ми спільно прийшли, і це було і побажання практичне, яке сьогодні реалізується в країнах Європи і в багатьох інших країнах світу, пов'язано з тим, яким курсом сьогодні йде наш уряд, пов'язаний з децентралізацією влади в Україні. Це говориться про те, що
чим більше буде сьогодні розширено повноваження міських районних рад, чим більше сьогодні буде функцій, чим більше сьогодні буде надана можливість розвитку бізнесу, пов'язана із зменшенням бюрократичних механізмів, дозволів, ліцензій, всього остального, найближчими роками буде давати свої відчутні результати. Коли сьогодні буде реалізовуватися політика, коли сьогодні буде практично підняте питання перерозподілу на загальнодержавному рівні і оподаткування фінансово-бюджетної політики, де основне буде залишатися на місцях. Там, де те, що сьогодні заробляється, буде залишатися тут. Коли важливим було питання співпраці з правоохоронними органами, обговорювалося питання муніципальної міліції, важливим було питання, скажімо так, для того, аби влада і представники влади не вмішувалися в виборчі процеси, в процеси релігійних направлення, процеси розвитку різного роду конфесій. Це, на моє бачення, те сьогодні, це побажання пов'язане з тим, що сьогодні в Європі воно вже сьогодні діє, і це дає результати, в тому числі і в країні Польщі, яку ми нещодавно відвідали. Для нашого міста важливо, одним із елементів було те, що значні податки були залишені, починаючи з 2010-2011 року, на території міста, такі як оренда землі, податок на прибуток комунальних підприємств. Тобто у нас в країні вже пішов цей процес, але на нього потрібен час. Сьогодні Кабінет міністрів підготовив достатньо великий пакет реформ, пов'язаний на децентралізацію і перерозподіл функцій, на розвиток інфраструктурних проєктів, на утримання доріг, мостів, на питання комунальної сфери. Ті, які сьогодні повинні в основу лягти, в основу роботи місцевих органів влади. Але при цьому повинно бути забезпечене відповідне фінансування. Ось ці проекти сьогодні розглядаються, і коли будуть прийняті Верховною Радою, я думаю, що люди це відчують. На наступному тижні нас запрошують Міністерство регіонального розвитку. Міністр Кабінету міністрів буде проводити нараду, пов'язану із практичним застосуванням питання розвитку місцевих громад, інфраструктури, практичним питанням застосування децентралізації влади в Україні. Я думаю, що після цієї зустрічі ми зможемо більш предметно вже довести до нашої громади основні пріоритети, що нас чекає після реалізації і прийняття даних законопроєктів Верховної Ради України.